Побудуємо рівнобедрений трикутник за бічною стороною і кутом при основі. Нам дана відрізок А, який буде бічною стороною рівнобедреного трикутника. Кут альфа, кут при основі. Для цього побудуємо пряму L. На прямій Л візьмемо довільну точку А. Виміряємо відрізок А за допомогою циркуля. І побудуємо коло з центром в точці А і радіусом А, який, яке перетинає пряму L в точці Б. Тепер побудуємо кут рівний даному альфа. Для цього довільним розхилом циркуля. Проводимо коло, яке перетинає сторони цього кута. З тим самим радіусом центром в точці Б будуємо коло, яке перетинає L в точці. Позначимо М. Виміряємо відрізок між сторонами кута. Відкладемо цей відрізок від точки М, яке перетинає. Попереднє коло ми маємо ще одну точку. Проведемо промінь через точку Б і отриману точку. Ми побудували кут альфа, рівний даному. Виміряємо відрізок А. Це буде друга бічна сторона рівнобедреного трикутника. І побудуємо коло з центром в точці А, яке перетинає отриманий промінь. Ми отримали точку С. З'єднаємо точку С і точку А. І ми отримали трикутник А, Б, С, рівнобедрений, тому що АЦ дорівнює А, АБ дорівнює А і кут А. Б дорівнює альфа, це кут при основі. Ми побудували рівнобедрений трикутник за бічною стороною і кутом при основі. Задача розв'язана.